Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Акумулятори, генератори, ліхтарі, запаси технічної і питної води. Українські лікарні вчаться жити у нових реаліях. Російські окупанти завдали ракетного удару по стратегічному об'єкту енергетичної інфраструктури і пошкодили унікальне обладнання. Через це у центральних регіонах діють аварійні та планові стабілізаційні відключення світла. Тоді через раптове знеструблення дві третини Черкащини залишилися без світла. Як працювали і наскільки готові до роботи за таких умов? Дивіться далі. Ця акумуляторна батарея, ну такий великий пауербанк, скажімо так, переподключається автоматично на дизельний генератор. Завідувач відділення інтервенційної радіології Дмитро Поляничко показує рятівне обладнання. 31 жовтня після удару Росії по об'єкту енергосистеми Черкащини дві третини області залишились знеструмленими, зокрема і цей медзаклад. Того дня лікарі тут вперше отримали досвід роботи на резервному живленні, провели ургентну операцію. Саме завдяки акумулятору та дизельному генератору. Ми просто ніколи не працювали в таких умовах і хвилювалися лише за одне, щоб все переподключилося вчасно і щоб ми встигли на цих батареях повністю і почати, і провести, і закінчити операцію. Часу на роздуми тоді не було. Планові операції скасували. А от у цьому випадку цінною була кожна хвилина. Пацієнт із гострим інфарктом. Затягування з операцією зменшило б шанси врятувати серце людини. Як ваші справи? Нормально. 48-річний Руслан Харичко і є той пацієнт, який потрапив до лікарні із гострим інфарктом. Розповідає, був удома, раптом відчув різкий біль у грудях, викликав швидку. Кардіограма показала термінову шпиталізацію. Світла в місті вже не було. Що відділення працює від генератора, чоловік не знав. На другий день мені сказали, що я вже соображав нормально. Да, я був в шокі, звісно. Велике спасибо, звісно, врачам, медичному персоналу. Зараз себе почуваю хорошо. І лікарі, і альтернативне живлення тоді витримали. Стентування провели менш ніж за півгодини. Після операції Руслана перевели до кардіореуматологічного відділення. Багато от саме реанімаційної апаратури у нас на акумуляторах. У нас є ліхтарики, у нас є налобні ліхтарики, у нас є більш такі великі ліхтарі. Да, на, у нас безумовно є, ну як ви знаєте, сховище. Нині планові операції у цій лікарні не скасовують, коли бракує електрики. Знеструмлення не стало несподіванкою, розповідає керівник закладу. Всі критично важливі відділення і служби заздалегідь підготували до роботи в складний воєнний час. Є пріоритетні напрямки, які забезпечені живленням. Відділення реанімації, інтенсивної терапії, це перинатальний центр, відділення екстреної медичної допомоги, це ургентні операційні. У закладі також є запаси питної і технічної води та харчів. Тут чітко відпрацьований алгоритм дій кожного відділення у разі надзвичайної ситуації. Нині лікарня працює в штатному режимі. А Руслан Харичко після успішного стентування поїхав відновлюватись додому. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, СІТВ, Єдині новини.